Всім привіт, ви на каналі інтернет-магазину «Лампа UA». Мене звати Андрій, а темою даного відеоогляду будуть світильники від виробника NB-Light. Це колекція одинарних підвісів, вони пропонуються різного кольору, до того ж, за технологією виробництва цих плафонів вони також відрізняються. Є ось такі моделі, вони пофарбовані під мармур різного кольору, пропонуються, це в мене зелений. А також прозорі, до того ж є вони з гладкою поверхнею, або, як в цій моделі, поверхня така рельєфна на вигляді вертикальних смуг. Діаметр плафону 20 см, вони виготовлені зі скла на одну лампу. Патрон є 27, термостійкий пластмас, максимально допустима потужність лампи 60 Вт. Купуються лампи окремо, я встановив LED-лампи. Споживає така 6 Вт, видає приблизно 50. На лампи я встановив прозорі, я вважаю, саме прозорими вони і мають бути. Я їх підключив, ось так виглядає зелений. Ну, як для зеленого кольору він досить непогано світло пропускає, але все одно воно не яскраве. Тому в якості основного джерела освітлення, ну, варіант, скажімо так, не ідеальний, або їх має бути якась кількість на кімнату. Також я цю модель підключив, можемо ось так окремо подивитись. По-перше, цей рельєф на склі, він ось такий візерунок приносить на поверхні. Ну і освітлює він набагато краще, може така модель розглядатись як основне джерело освітлення в кімнаті. І з розрахунку однієї такої моделі на площу до 5 квадратних метрів. Якщо одночасно, виглядають вони ось так. Максимальна висота їх 120 см, мінімальною може бути вона 28 від стелі. Кріпляться вони за допомогою монтажної планки, діаметр стельової чаші 8 см. Чаша металева, чорний колір. Матова поверхня – це порошкова фарба. А на цьому в мене все. Кому сподобалась дана колекція, переходьте за посиланням в описі до цього відео. Всім приємних покупок. З вами був Андрій, інтернет-магазин Lampa.ua. Побачимось.